Мішки під очима, синці, провали під очима. Зараз розкажу вам секрет, який допоможе вам подолати ці недоліки. Ви підпишіться і гарного вам перегляду. Вітаю, мене звати Ксенія, я практик з гімнастики для обличчя і з масажних технік для обличчя. І сьогодні ми поговоримо з вами про очі. І ви дізнаєтесь, що очі – це не тільки круговий м'яз, яким ми постійно щось хочемо зробити і працюємо в цій зоні, аби прибрати набряки, синці і інші прояви старіння. Отже, очі, око – це не тільки круговий м'яз, це ще 6 м'язів, які тримають наше очне яблуко, і за допомогою яких ми можемо подивитися в будь-яку сторону і порухати очима. Коли ми дивимось в сторону, якийсь м'яз розтягується, а якийсь укорочується. Що відбувається, коли ми дивимось в одну сторону? Телефон, в комп'ютер, в будь-що, будь-який гаджет, ми не рухаємо нашими очима. Звичайно, руху м'язів не відбувається. І при цьому м'язи в нас застигають в гіпертонусі чи в спазмі. Може погіршуватися зір, частіше за все таки виникає, і погіршується циркуляція рідини. Так як рідина циркулює тільки завдяки скороченню м'язів. Коли скорочення не відбувається, руху м'язів не відбувається, то і рідина не рухається. З цього випливає, що коли ми бачимо мішки під очима, це означає, що наша рідина заблокована і її руху немає. Може, мінімальний він є, кудись вона до якоїсь зони відходить, але знову потім збирається у цей мішечок, бо їй далі нікуди йти. Бо лімфа по своїй природі рухається знизу до гори, а на обличчі природа все продумала, що вона буде рухатися зверху. Переходимо до рекомендацій. Отже, для того, щоб запустити рух м'язів, почніть хоча б з елементарних вправ. Вправ очима почніть малювати алфавіт. Будь-який. Але ми його А, Б, В, Г малюємо. Це може бути алфавіт, це може бути цифри, але задійте, почніть задіювати свої м'язи, почніть ними рухати. Звичайно, хочу вам нагадати, що кожною проблемою треба працювати комплексно, знайшовши її першу причину. Я вас запрошую на інтенсив, який починається 1 числа, триватиме 21 день, на якому ви зможете пропрацювати такі застійні зони, як постава, як шия, як група жувальних м'язів, що частіше за все і блокують наш кровотік, правильний кровотік лімфи. Тож, якщо ви хочете омолодити свій вигляд на 5-7 років, то запрошую вас на інтенсив. Переходьте за посиланням під цим відео. І до зустрічі в інтенсиві чи у нових відео.